Приблизно 40% громадян Мукачівського району не використали своє право на отримання компенсацій по економії енергоносіїв, в цьому випадку природнього газу. Уряд гарантує свідомим мешканцям, які у свій час зекономили енергоносії, отримати у межах до 700 гривень компенсації, яка є гарантованою і нараховується у індивідуальному порядку. Можна прийти в сільську раду, вивірити себе у списках, які є на дошках оголошення або у секретарів сільських рад, і прийти написати у нас заяву і вказати номер банківського рахунку, на який ми згодом після 1 вересня перерахуємо ці кошти. Також не всі громадяни скористалися правом на отримання житлової субсидії. Для цього багато документів і не потрібно. Потрібно лише заяву і декларацію з сільської ради, потрібно довідку про склад сім'ї. В управлінні спростовують чутки щодо субсидій, які поширюють у народі. Якщо ви скористаєтеся субсидією, то 10% вашого майна буде належати державі. Це є повний абсурд, це є неправда. 25-30% населення, яким гарантовано такий вид допомоги, просто не звернулися в управління соціального захисту із відповідними заявами. Якщо переводити у грошовий вигляд, то середньостатистична сім'я з 4 чоловік, якщо всі, проживаючи працездатного віку, працевлаштовані, це буде складати в межах від 1,5 до 3 тисяч гривень. Я рахую, що для бюджету любої середньостатистичної сім'ї це є немала допомога. Для отримання субсидій також є відповідні умови. Якщо сім'я має заборгованість по оплаті наданих їй послуг у вигляді там газу чи то світла, звичайно, потрібно розрахуватися або принаймні укласти договір на відстрочку заборгованості. Тож для того, аби все ж отримати компенсацію, потрібно просто додати певний пакет документів, і у вас ще є на це час.